Це цивільний об'єкт, це школа. Якщо не можуть взяти місто, мета – знищити усіх. Просто знищити, як робили фашисти. Просто от фашисти. Але навіть те, що роблять росіяни, голови морського органу МРОЗ, такого навіть фашисти не робили. Це дуже жорстоко, це просто безглуздо, це не має ніякого сенсу. Що школа зробила? Що зробили ці люди? Що я зробив?